Яку Україну будує теперішній президент? На кого покладається під час цього будівництва? Що буде з керівником МВС, якщо фігуранти справи Шеремета будуть виправдані? Про це та про стосунки з мером Києва, звільнення міністрів, вакцинацію йшлося на великій прес-конференції Володимира Зеленського, що була організована з нагоди дворічного перебування на посаді голови держави. Більше про прес-конференцію в нашому сюжеті. Зустріч президента Зеленського з представниками засобів масової інформації відбулася на держпідприємстві «Антонов». За словами голови держави, ця локація була обрана не випадково, адже саме тут будують літаки, що мають злетіти за каденції Зеленського. До речі, він вірить, що протягом найближчих 3 років Україна стане країною мрій, без олігархів та війни. Країну для 40 мільйонів, а не для сотні Forbes. Впливу на мас-медіа не буде. Впливу на політику не буде, впливу на чиновників не може бути. Але якщо це буде, ці люди отримують квиток під назвою олігарх. Вони з'являться в спеціальному реєстрі. І тоді цей великий бізнес може втратити велику частину активів, які у них знаходяться за кордоном. Зеленський запевнив, що за допомогою Ради нацбезпеки та оборони були зроблені впевнені кроки на шляху до припинення корупції. Водночас питання підвищення мінімалки та пенсії відкрите, проблема з наповненням бюджету. Буха бідності залишиться тільки тоді, коли всі будуть сплачувати податки, коли дерегуляція буде і коли держава буде максимально діджиталізована. Все це буде. Обов'язково. Ви знаєте, з чим я боровся? З тим, щоб були зменшені відсотки по кредитах. Це дуже непросто для нашого населення. Що я отримав на сьогодні? Я як президент, я це гарантував і отримав. Програма 5, 7, 9 з'явилась. Не забув гаранти про окуповані Донбас та Крим. За його словами, це питання залишається дотепер болючим. За його словами, 8 квітня було прийнято законопроект про всеукраїнський референдум. І коли б він не проводився, питання про відмову від тимчасово окупованих територій не буде, запевнив Зеленський. Зради ніякої не буде, я гарант Конституції. Що ж до вакцинації, то президент впевнений, що до кінця року щеплення можна буде зробити всьому дорослому населенню країни. У нас на сьогодні контрактів десь на 45-47 мільйонів вакцин. Ми зробили 1 мільйон вакцин. Ми не країна Європейського Союзу. Ми не країна НАТО. Ми не є в пріоритеті України Європейського Союзу з точки зору черг постачання тих чи інших вакцин. Ті прямі контракти, як з Індією, як з Файзером, були поза тих чи інших європейських програм. Журналісти поцікавилися у Зеленського про можливість відставки голови МВС, якщо підозрюваних у справі Шеремета виправдають, зокрема, учасника російсько-української війни Андрія Антоненка. Це складне питання. Якщо засудили незаконно, то я буду серйозно говорити з міністром, чи він може залишитись чи ні. І він це знає, сказав голова держави. Новини «Правда» тут.